Друзі, перед тим, як ви подивитесь пародію, важлива інформація. На жаль, так сталося, що епідемія коронавірусу забирає найцінніше – життя людей. Але в наших силах врятувати ці життя. Тому ми приєднуємося до соціальної ініціативи «Даруй повітря», ціль якої – зібрати кошти на 24 апарати штучної вентиляції легень в кожну область України. Але без тебе ми не впораємось. Навіть одна твоя гривня може врятувати людське життя. Приєднуйся, не будь байдужим. Лайк, постав лайк. Я просто трачу свій час на аптеки у пошуках маск. Є маски? Нема в нас. А креатив наш не згас. Як тобі таке Ілоне Маск. Сопля із носу біжить, як тепер далі жить. Файний лікар сказав, це звичайно не жить. Папір для туалету, поміж гречки пакетів. Поміж нами кілометри, поміж нами 2 метри. З вірусом на тет-а-тетю бореться наша планета, але безперечним є факт. Ой, все в твоїх руках. Де є ти антисептик? Я оптиміст, я не скептик. В країні я наче один, в країні ввели карантин. Як щось на вулиці взяв, то не суй ти пальця до лиця. Обіцяй, ковід тебе омине. Ти лише пам'ятай головне. Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І не виходь, будь ласка, друже, зайвий раз з будинку. Потрать з користю тайм, а не лише в доту грай. Працюй, навчайся онлайн. Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І пам'ятаєш, вивчить ти давно хотів англійську. А взагалі на крайняк перечитай Кобзаря. Не витрачай часу зря. І плюси також є, що закриті кафе. Скайп свіданка тепер зберігає лаве. Ну і навіть якщо твій закрит барбершоп, дома завжди є батя, підстриже під гаршоп. Шок з вірусом на тет-а-тетю бореться наша планета, але безперечним є факт. Все в твоїх руках, бо уяви перед нами з'явився шанс небувалий врятувати весь світ, просто лежачи на дивані. Прикинь, від скуки плач, неначе та Ярославна. Гей, а ще п'ють чай гарячий. Злипай! Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І не виходь, будь ласка, друже, зайвий раз з будинку. Потрать з користю тайм, а не лише в доту грай. Працюй, навчайся онлайн. Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І пам'ятаєш, вивчить ти давно хотів англійську. А взагалі на крайняк перечитай Кобзаря. Не витрачай часу зря. Друже, ти не панікуй, тонни гречки не купуй. Краще в цей період карантинний проведи час зі своєю родиною. Ну і на канал підпишись. А чо там? Ну і наостанок сюрприз. Те, що ви так довго нас просили. Більше пародій. Хочемо більше пародій. Хотіли – отримайте. Спеціально для вас, дорогі друзі, ми запустили додатковий окремий канал, де регулярно будуть виходити веселі пародії на популярні кліпи. Над каналом працює наша нова молода команда, і їм дуже потрібна зараз ваша підтримка. Тому клікайте сюди, підписуйтесь і кайфуйте. Всіх, кого клікне, розцілую особисто в губи прям після карантину розцілую, бо зараз я манат цілуватися, це бактерії, не цілуватися, не обніматися. Друзі, перед тим, як ви подивитесь пародію, важлива інформація. На жаль, так сталося, що епідемія коронавірусу забирає найцінніше – життя людей. Але в наших силах врятувати ці життя. Тому ми приєднуємося до соціальної ініціативи «Даруй повітря», ціль якої – зібрати кошти на 24 апарати штучної вентиляції легень в кожну область України. Але без тебе ми не впораємось. Навіть одна твоя гривня може врятувати людське життя. Приєднуйся, не будь байдужим.
Ну і наостанок сюрприз. Те, що ви так довго нас просили. Більше пародій, хочемо більше пародій. Хотіли отримати. Спеціально для вас, дорогі друзі, ми запустили додатковий окремий канал, де регулярно будуть виходити веселі пародії на популярні кліпи. Над каналом працює наша нова молода команда, і їм дуже потрібна зараз ваша підтримка. Тому клікайте сюди, підписуйтесь і кайфуйте. Всіх, кого клікне, розцілую особисто в губи прям після карантину розцілую, бо зараз я манав цілуватися, це бактерії, надо не цілуватися, не обніматися.